Зараз вже діє програма по заміну ламп прожарювання на лампи LED. Ця ініціатива наразі є дуже важливою для України, тому що в нас є велика нестача електроенергії у загальній електромережі нашої країни. Якщо ініціатива буде реалізована повністю, як заплановано Європарламентом, то в принципі ми зможемо переходом від ламп прожарювання до ледівських ламп замінити кількість електроенергії в Україні таку, яку виробляє ціла атомна електростанція. В Європейському Союзі лампи прожарювання – це вже далеке минуле, і там вже давно про них забули фактично. А ледівські лампи – це новий напрямок. Єдиний їх недолік – це те, що вони дорожчі за лампи розжарювання, але вони є повністю безпечними для довкілля, тому що в них немає ані важких металів ртуті, як в люмінесцентних лампах, ані таких відходів, які би сильно шкодили довкіллю.